Уже в 10-й християнський навчальний комплекс «Гармонія», що в Дніпрі, ласкаво прийняв учнів 1 вересня. З початком навчального року привітала директор школи і побажала успіхів у навчанні дітям, сили та мудрості вчителям, а батькам – терпіння. Діти вирушили в подорож до країни знань, привітали своїх вчителів творчими номерами, співом і квітами. Також свої привітання висловив служитель Адвентистської церкви Олександр Міщиряков і виголосив молитву благословення. На сам кінець урочистості присутні виконали гімн навчального центру «Вітрила надії». Учебный центр направление берет на помощь в базовом образовании согласно Министерству образования. Образование складывается из двух направлений. Это обучение и воспитание. Дети однозначно имеют позитивное влияние, если родители поддерживают саму воспитательную философскую систему школы. Навчальний комплекс «Гармонія» включає в себе школу, дошкільну підготовчу групу та центр іноземної мови ELC. У 8 класах школи на сьогодні навчається 85 дітей. Їхні батьки отак пояснюють свій вибір. Больше всего здесь внимание уделяется именно духовной составляющей ребенка. И это тот стержень, на котором потом строится вся личность. Я считаю, что правильные основы, которые заложены в самой Библии, они здесь поддерживаются и развиваются. И многие дети здесь получают хорошее образование благодаря тому, что у них есть правильная мотивация. Прекрасное, доброе отношение к детям. И здесь не только преподают науки, но в то же время готовят человека стать полноценным, полноправным членом общества, добрым, отзывчивым. Пролунав перший дзвінок, і діти разом з учителями вирушили на свій перший урок у цьому навчальному році. З нагоди 25-ї річниці незалежності України тема уроку була «Моя Україна, моя батьківщина». Україна – це наша родина. Уважає Родину мы учим уважать вокруг себя всех и принимать и любить людей. Учившись любить и уважать Родину на земле, мы сможем оценить ту Родину, которую готовит нам Господь. Діти слухали історію нашої держави, виконували пісні, читали вірші відомих українців, переглядали пізнавальні відео, також у вигляді вікторини відповідали на запитання, перевіряючи свої знання, та молилися за Україну. Діти поділилися із нами своїми знаннями. В Україні родилася Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко. В Україні найбільший запас марганцевої руди. Я знаю гімн України, хто його написав, Павло Чубинський. Вона, во-первых, одна із найбільших країн в Європі. Во-вторых, очень много известных фактов, что площадь самая большая у нас. Набережная Днепропетровска, и уже Днепр, самая большая в Европе тоже. Даже если мы куда-то далеко очень уехали, мы должны помнить о своей стране и немножечко наведываться. Свято й перший урок проведено. Є патріотично налаштовані діти приступили до навчання. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпро, Вісті Надії.